Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії я Наталія Гейман. І сьогодні ми говоримо про те, які соціальні проекти проводяться в Україні і про те, чим вони корисні. В нашій студії Олена Танасійчук, менеджерка проекту «Я знаю, ти можеш», та Сергій Дмитрієв, голова правління ГО «Елеос Україна», людина, яка робить ці проекти. Вітаю вас! Доброго дня! Доброго дня! Розповідайте, проект «Я знаю, ти можеш». Про що він? Для кого він? Кому він? Насправді, я, мабуть, почну. Проєкт наш триває вже півроку, зараз він підходить до свого завершення. І, власне, основною цільовою групою цього проєкту стали жінки, жінки-переселенки, внутрішньопереміщені особи, які переїхали з Донецької, Луганської областей та Автономної Республіки Крим, власне, до трьох регіонів нашого проєкту – це Київ, Дніпро та Херсон. Я би, може бути, додав дещо, да? Що наша мета – це не просто надати допомогу, а дати людям навички, навички яких, фінансово забезпечать, друге, вони стануть соціально активними також в суспільстві і зможуть допомагати іншим людям. Людина, яка приїхала в інше місто, часто змінює місце роботи, змінює навіть повний вектор свого життя. Це може бути, людина була вчителем, а почала там, захотіла стати перукарем, тому що вимоги до життя. І Олена може додасть ще там про тих менторів, які супроводжують там дівчат, як це відбувається навчання. Цікаво те, що у нас в проєкті є кримські татарки, дівчата. Да? Це також може, як сказати, така культура, да, така інша, цікава також. І дівчата, які є переселенками з Луганської, Донецької області, які вже тривалий час живуть в інших містах. І те, що ми зробили для них, це просто фахові курси з організації бізнесу свого. Це невеличкі премії, подарунки для розвитку бізнесу. Но головне те, що ми створюємо мережу цих жінок, бізнес-вумен, я би так сказав, щоб далі це була ціла можлива корпорація, яка буде допомагати один одному, створювати таку власну бізнес-платформу, обмінюватися досвідом. І я думаю, що в майбутньому, так як в Києві є такі ветерана груп, коли ветерани зазнали свій бізнес, і зараз це по всій країні ціла мережа ветеранських бізнес-організацій. А ми думаємо, що треба також зробити і мережу бізнесменів, які вийшли саме з тимчасово окупованих територій, переселенок. Що саме відбувалося з цими жінками впродовж цих 6 місяців? Власне, ці жінки пройшли досить довготривале навчання. Загалом це було близько 20 навчальних днів з двох тем. По-перше, це була, власне, тема, як створити і розвинути власний бізнес, куди входило дуже багато підтем, які стосувалися і оподаткування в Україні, і там стратегічного мислення, і маркетингу. Тобто багато аспектів, які необхідні, знання яких необхідно для того, аби започаткувати і, власне, ретельно прорахувати той бізнес-план на папері, аби не прорахуватися в житті. І другим таким великим також навчальним процесом були тренінги, які стосувалися формування психологічної стійкості, оскільки, як сказала одна з наших колег, у нас країна зараз в тимчасово скрутних обставинах, то що вже говорити про тих людей, які вимушені були переїжджати і які потрапили в ці скрутні обставини не зі своєї волі. Тому, власне, ці тренінги з формування психологічної стійкості були також достатньо важливими і рівноцінними в цьому проєкті. Також важливо зазначити, що не одним навчанням ми займалися. Насправді, як вже говорив трошки пан Сергій, ми запросили і успішних жінок. Жінок, які вже стали такими визнаними бізнес-леді, які вже пройшли свій шлях з нуля до розвинутого бізнесу. І
власне, ці жінки також, до речі, пройшли у нас навчання, незважаючи на те, що вони такі успішні, багато знають, вони пройшли навчання з основ менторингу для того, аби якомога якісніше і продуктивніше співпрацювати зі нашими учасницями. І, власне, цих 9 жінок, по 3 в кожному регіоні, вони супроводжували наших учасниць у всьому процесі. Тобто вони надавали будь-які там консультації, ділилися власним досвідом. Це було і формальне, і неформальне спілкування. І знаєте, що ми помітили? Що насправді, можливо, не завжди людині потрібно знати, як заповнити рядочки в бізнес-плані. Можливо, просто варто, щоб хтось подивився їй в очі і сказав: «Я знаю, ти можеш». Ну, я хочу сказати, що для мене було цікавим на одному із занять, що з Німеччини наші партнери, Олена про них більш докладніше розповість, у нас був такий курс, наприклад, тренер, він був фахівець з кризового менеджменту та банкротства, тому що тому теж ніхто не вчить. А воно необхідно, це потрібно знати, як не прогоріти і як, власне, не тільки створити свій бізнес, а як не втратити. Колеги, питання? Скажіть, будь ласка, скільки жінок пройшло через ваше навчання і скільки воно коштує? Дякую за запитання. Ми отримали на початку нашого проєкту понад 100 заявок від жінок, які хотіли би взяти в ньому участь. Проте, на жаль, ми відібрали лише 45, і вже цих 45 проходили це навчання. Воно було безкоштовним завдяки підтримці наших донорів Міністерства закордонних справ Німеччини та нашої партнерської організації КВБ з Німеччини, які нам допомогли, власне, реалізувати цей проєкт, в тому числі і запрошеннями німецьких тренерів. Оскільки в цьому проєкті працювало 7 тренерів, з яких 5 було з Німеччини та 2 з України. Скажіть, а які критерії відбору? Дуже хороше і дуже болюче, насправді, запитання, оскільки ми вважали, що кожна жінка, яка подала нам свою заявку, яка написала нам мотиваційного листа і сказала «я хочу», вона, кожна з них була варта того, аби взяти участь у цьому проєкті. Тому, власне, ми поклалися десь в якийсь момент на волю долі і суто жеребкуванням обрали учасниць в цьому проєкті. Відповідно, розуміючи, що зі 100 заявок 45 ми лише змогли взяти, тому ми дуже-дуже сподіваємось на продовження цього проєкту, оскільки ще є величезний попит. Тобто заявки ще залишилися інших дівчат, правильно я так розумію? Так. І можливо, звичайно, ми працюємо над тим, аби цей проект був продовжений і, можливо, Сергій додасть. Ну, зараз от ми приїхали в Дніпро і дзвонили нашим друзям-партнерам, тому що проект фінансується за кошти міжнародних коштів Німеччини. КВБ. КВБ. І проєкт діл в 3 регіонах – Херсонська область, Київська і Дніпро. Взагалі Дніпро, на мою думку, це найкраще він був реалізований. Не тільки, тому що тут учасники були такі, вони були дуже активні і мотивовані. І взагалі я так бачу, що в Дніпро, я знаю, що є проєкт «Піца ветерана», тут також є ветеранський бізнес – дуже роздвинути, на мій погляд, так що з іншими регіонами. І я думаю, що саме та активність – це є мотивація саме нашим партнерам в Німеччині. Якщо мотивація є, є активне впровадження того проєкту, зацікавленість продовжиться саме в цьому регіоні. Тому що, ну, на мою думку, тут є, ну, всі можливості реалізовувати ідеї саме за жінкам-переселенкам, створити таку гарну модель, яка може бути прикладом для інших регіонів України. Ну, я хочу додати, що насправді результатом ми можемо пишатися, оскільки наприкінці проєкту ми отримали 28 абсолютно ретельно і уважно продуманих бізнес-планів. І, власне, ми маємо можливість нагородити наших переможниць, їх є 9, в Дніпрі їх 3, це 3 жінки в Дніпрі, які отримали певну премію на закупівлю мінімально необхідного обладнання для того, аби їх бізнес стартував.
Наприклад, у нас є Катерина Колесник, яка тепер проживає в Кам'янському. Вона отримала певні столи для того, її ідея стосується того, аби відкрити магазин м'яких іграшок, в якому батьки і діти зможуть самі робити ці м'які іграшки з серцем. І, власне, для цих майстер-класів ми закупили їй столи. Або Надія Дементьєва, яка проживає також в Дніпрі, і мала вже відкрила раніше невеличку швейну майстерню. Зараз ми їй допомагаємо переїхати в її планах переїзд в більш великі приміщення, і ми закупили там їй певне обладнання для прасування професійного. Також у вас є абсолютно фантастична учасниця Тетяна Білітінська, яка викладає вокал. Ми змогли придбати їй електропіаніно для того, аби вона могла проводити уроки, приходити, або до неї, щоб могли приходити і навчатися вокалу і грі на фортепіано. Вона нас зачарувала на захисті бізнес-планів, оскільки, звісно, відібрати переможниць було дуже складно. Всі її бізнес-плани були дуже сильні, але деякі учасниці нас вражали. От Тетяна Білітінська, вона нас вражала, вона на захисті бізнес-планів зробила так, що ми співали. От, і все журі співало, і всі інші учасниці також співали, і це було незабутньо. Дякую, Дніпро. Будь ласка, велкам. Журі, хто обирав найкращі бізнес-плани? Як ви це робили? Насправді членами журі були наші тренери, а також учасники, члени ГУ «Елеос Україна». Були ретельно продумані критерії, за якими ми обирали, серед яких, в принципі, оцінювалася не лише фінансова привабливість та перспектива цих бізнес-планів, їх реалістичність, а також інші критерії, наприклад, такі як, чи є можливість працевлаштування інших людей, чи є якась соціальна навантаженість цих бізнесів, чи будуть вони ще якось взаємодіяти з іншими своїми колегами по цьому проєкту. Це для нас було дуже цікаво. Ну і, звісно, за креативність також. А було багато креативних ідей? Були ідеї фантастичні, направду, і обирати було дуже складно. Проте також одним з важливих критеріїв для відбору була готовність учасниць відкрити там приватного підприємця, тому що багато хто з нас хоче, але коли доходить справа до того, щоб сплачувати податки, працювати відкрито, виникають певні перестороги. Тому це також було одним із критеріїв, наскільки люди справді готові будувати свій бізнес і будувати його чесно і відкрито, сплачуючи всі податки. Так що критерії були серйозні, строгі, а переможці прекрасні. Найсильніші і прекрасні. Так що, якщо ви захочете займатися вокалом, будь ласка, до наших випускниць вашого проєкту. Да, і щоб, я завжди, знаєте, думаю, коли я йду навіть купую чашку кави, де я її купую? Чи це підприємець платить податки, чи він допомагає іншим, чи він є соціально активним, чи це вітчизняний виробник? Це також важливо. Якщо я захочу навчитися співати, я обов'язково прийду. Хоча думаю, що до цього не дійде. Колеги, питання. Які ви вбачаєте перспективи у проведенні таких заходів, взагалі, програм? І які можливості відкриваються перед учасниками цього шоу? Я би сказав, що це не шоу, да? але знаєте що, я вже казав про це і хочу наголосити. Це працевлаштування людей, які змінили своє життя кардинально. І це дуже важко. І зробити свою справу – це також такий крок самовпевненості, що все в моїй житті добре, я це зможу, і далі, що я зможу допомагати іншим. Друге – це зміна просто вектору нашої картини підприємців, що зараз, наприклад, з моєго досвіду, що люди, які пережили війну, пережили якісь такі радикальні зміни, вони розуміють, що часто ці зміни приводять саме те, що навіть корупція це дає наслідки війни. Корупція дає наслідки таких потрясінь важливих суспільстві. І тому, що якщо підприємець не буде приймати участь в корупційних схемах, він буде платити податки, він буде соціальним активним, це зміцнення спільноти.
громадянського, розвиток громадянського суспільства. Це теж дуже важливо. Всі країни через це пройшли. І для нас, якби в широкому такому сенсі, мрії наші, щоб в кожному місті з'явилися такі нові підприємці. Люди, які готові зі свого бізнесу допомагати, робити ну, там, екологічно чисті продукти, там, не знаю, там, соціальний ну, активний бізнес, який сплачує податки, який допомагає іншим, і допомагає один одному. І це розвиток країни, так як би це ні пафосно було. Сказано. Я додам буквально коротко. Один живий яскравий приклад. У нас однією з менторок успішних, яка працювала з підопічними, була жінка, яка колись, вона також переселенка, декілька років тому в такому дуже схожому проєкті отримала, виграла премію на закупівлю принтера і комп'ютера. Зараз у неї величезне маркетингове агентство. І коли ми до неї звернулися, вона сказала: «Так, я з вами, я буду вам допомагати, бо я знаю, що інколи варто зовсім-зовсім маленького такого поштовху, і ти можеш зробити неймовірні речі. Тому перспективи в цьому величезні». Скажіть, будь ласка, чи є у вас групові проєкти? Тобто презентує не одна людина, а їх дві-три? В даному проєкті це були бізнес-ідеї кожної з учасниць, але було дуже цікаво спостерігати, як вони їх презентували і про що вони говорили. Наприклад, у Києві одна жінка, яка вміє шити вечірні сукні і хотіла би запустити бізнес з пошиття та прокату вечірніх суконь, підтягнула, познайомившись на проєкті, іншу жінку, яка вміє виготовляти ручні прикраси, ну, прикраси, виготовлені руками. І вже коли вони нам презентували свою бізнес-ідею, та перша казала: ось дивіться, якщо я отримаю, я буду, значить, запрошувати цю колегу виготовляти прикраси. А та говорила: а я от маю вже якийсь певний ринок збуту. Тобто якраз це те, про що говорив Сергій, коли учасниці одна одній мають можливість допомагати. Насправді вони спілкуються поза проєктом, в групах вайберів, в групах в Фейсбуці. Коли в одної там зламався холодильник, вони всім миром там скинулись на його ремонт. Тобто це ще й інше спілкування, інші взаємозв'язки, які вже поза проєктом, але які будуть далі їх тримати і дозволяти їм ну, не впасти десь в якийсь момент. Підсумовуючи все, про що ми зараз говорили, я знаю, ти можеш. Продовжіть. Можеш що в даному проєкті? В даному проєкті ми знаємо, що наші учасниці можуть дуже багато. А власне, як мінімум, стати фінансово незалежними і допомогти нашій країні також бути економічно незалежною. Ну, я би продовжив, що на одному з проєктів звучало таке, як чому жінки і чоловіки. Що чоловіки вони більше такої мають тенденцію ризикнути всім, не думають о майбутньому, чи витратити всі кошти, вложити там кудись. Да? А жінка вона більше така ретельна, вона думає о майбутньому, там, тому що у неї родина, діти, вона нібито не може не ризикнути зробити щось, да? Тобто залишитись, не робити далі кроки. І в цьому проєкті, я знаю, ти можеш, я бачу, що дівчата, вони можуть ризикнути, зважено ризикнути і зробити дуже гарну свою ідею вплатити в життя. Дякую за те, що завітали до нас, дякую за те, що ви такі є небайдужі і робите те, що ви робите. Я думаю, що вдячні вам не тільки ми, а й учасниці проєкту «Я знаю, ти можеш». І я думаю, що це не тільки Дніпро, Київ і Херсон, що скоро географія розшириться і вся Україна все ж таки зрозуміє, що ми можемо. А вам, шановні телеглядачі, я хочу нагадати, все в ваших руках. Головне – хотіти, прагнути і робити щось для розвитку власного та власної країни. Залишайтеся з телеканалом «Відкритий», будьте щасливими і знайте, що ви все можете. З вами була Наталія Гейман. До побачення.